У Сосницькому районі правоохоронці затримали 4 браконьєрів, які ловили рибу забороненою сіткою бредень. У них вилучили 15,5 кілограмів здобичі. Збитки від незаконного вилову склали більше 15 тисяч гривень. Ще 2 браконьєрів спіймали поблизу села Салтикова Дівиця. Вони встигли наловити 9 кілограмів риби. Складені протоколи про адміністративні правопорушення, повідомляє прес-служба Чернігівського рибоохоронного патруля.